Олених панахида відбулася у Коломиї. Її провели з нагоди 34-ї річниці виводу військ з Афганістану та державного свята – Дня вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Захід провели біля меморіального комплексу загиблим краянам у Афганістані, що в Коломиї. Тридцять четверта річниця зустрітання, коли зима зустрічається з весною, величне свято. І величне свято духовне, так і життєве. Ми повернулися живі, хто тут знаходиться. Багато побратимів наших лишилося там. Пропавши в безвісти. Те ж саме твориться зараз і у нас на Україні. Десь приблизно із афганців нас об'єднує і Городенка, і Снятин, і Коломия. Це Коломийський район. До 140 чоловік було десь там на передовій. 6 чоловік пішли на пенсію звідти, по 60 виповнилося, 3 чоловік загинули. Це робить нам честь. Ми захищаємо свою рідну батьківщину, Україну. Ми будемо боротися за неї, як і боролися. І виконували свій обов'язок у своїй молодості. Панахида, як і попередні роки, мала інше значення. Ми згадували останню війну, згадували героїв і бажали один другому миру. Та афганська війна була нам, і що вона принесла? Вона принесла розвал Союзу. І ця війна принесе розвал тої Російської імперії до кінця. І дякуємо Богу і Збройним силам, що в нас все-таки тут мирне небо. І дякуємо Богу, що ота лінія розмежування перемістилася з Бруча на Донець. І саме там іде зараз боротьба між добром і злом. Через 9 днів, 24 лютого, буде рівно рік, як Україна бореться у великій війні проти російського агресора. Сьогодні особливо складна ситуація у нас на фронті. Ворог намагається наступати, але наші Збройні Сили дають гідну відсіч ворогові. Мені дуже приємно те, що з перших днів війни до лав Збройних Сил України влилися наші воїни-інтернаціоналісти, воїни-афганці. Вони вже люди, які мали бойовий досвід, могли показати приклад для молодих воїнів, воїнів сьогодення, як правильно організувати відсіч нашому ворогу.